Міська комісія з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій ухвалила рішення про організацію навчання в закладах освіти сумської громади у зв'язку зі збільшенням кількості хворих учнів та працівників закладів загальної середньої освіти. У відповідності до рішення комісії з 24 січня дозволено відвідування садочків, спеціальних закладів освіти, перших четвертих класів шкіл, де усі працівники, які мають ковід сертифікати. Для учнів 5-11 класів і вихованців закладів позашкільної освіти запроваджується дистанційна форма навчання. Рішення комісії діятиме впродовж двох тижнів до 4 лютого 2022 року. Включно у разі різкого погіршення епідеміологічної ситуації засідання комісії проведуть позачергово.